Друзі, привіт! Я вам хочу показати дуже стильний, класний комплект для дівчинки від бренду More Kids. Маємо стильну туніку і металічні легінси. Це дуже класно виглядає. Туніка у нас іде ось така, з текстурного трошки матеріалу. Це цупкий трикотаж, капітон, дуже круто виглядає. Довгі рукавчики. І в кінці маємо ось такі розпорки, що дуже стильно та актуально у цьому сезоні. Зручний круглий виріз головуйний, який легко тянеться, тому не буде проблем з одяганням. Ось так вона виглядає ззаду і всередині дуже гарненький і приємний на дотик матеріал. Супер класні легінси, такі металізовані, дуже класно виглядає, проливається на світлі. Зручна поясомочка, не буде перетискати. І ззаду для зручності при одяганні маємо ось такий замочок. Всередині також легкий, приємний на дотик матеріал. Легінси ідуть зручного, такого класичного, завуженого кроку. Дуже класний комплект, тому що вдало обрати розмір саме для вашої дівчинки, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua в таблицю розмірів, щоб вдало обрати розмір. І, до речі, там одразу можна буде замовити комплект онлайн. Тож далих вам покупок, друзі!